Вітаємо усіх прихильників футзалу. На заключному поєдинку регулярної першості сезону 2023-2024 ВІБЕТ Екстраліга дарує нам зустріч між львівською командою «Найті» та МСК «Харків». Ось в цілому і так все зрозуміло, на яких позиціях завершуватимуть регулярну першість представники обох колективів. Зараз рукостискання, і ми неодмінно ознайомимо вас із складами обох команд.
Сьогодні гості, які виступатимуть у білих тонах, можуть розраховувати на Даніла Скрутенка. До речі, у нього буде другий номер на спині. Едуард Нагорний – сьомий. Також Вадим Корженко – номер 9-й, 10-й. Давид Калашник гратиме у стартовій четвірці. 11-й – капітан команди Сергій Топчій, 20-й – Ігор Малюк, також представник першого квартету. Воротар команди Микола Хом'як виступатиме під номером 22. Також Кирило Хахліїв – номер 33. Бахман Фаталієв – 35-й. Кирил Братенко – 54-й. Ну і також Владислав Поволоцький. Вони виступатимуть у стартовому квартеті. Номер 71-й – Антон Кострикін. Ну і Андрій Остріков – 77-й номер, голкіпер команди. Він, власне, сьогодні розпочинатиме звітну зустріч. У ІНАЙТІ Віталій Явний, воротар під номером 1, Владислав Швець – 12, Богдан Білюк – 2, Павло Стегніцький – 4, Владислав Константінов – представник першого квартету, у нього 8 номер на футболці, Максим Корнійчук – 9, 10 капітан команди Віталій Багряк, він сьогодні також гратиме у першій четвірці, Олег Мурин – 11, 15 Віталій Рябоконь, 16 Ростислав Гуль – 2, останніх – це представники першої четвірки, ну і також Сергій Коваль та Олександр Горєлко. Ось, власне, такі сьогодні універсали та голкіпери, які можуть взяти участь у матчі 27-го туру ВІБЕТ Екстраліги, заключний поєдинок третього кола, ну і в цілому регулярної першості для обох команд. Але не будемо забувати, що і на ІТ припинилася історія, не потрапили вони у стадію плей-офф, на відміну від МСК Харків. Також не будемо забувати, що команда у матчі відповіді проти рівненського кардиналу зіграла у нічию 2-2, хоча була близька до того, аби потрапити у півфінал. Начебто були близькими хлопці Андрія Федюка, аби потішити свою публіку. В цілому наприкінці сезону почали додавати львів'яни. Ну і віримо в те, що ось другий сезон додасть їм ще більшого досвіду і бажання демонструвати максимальні показники на футзальних паркетах в подальшому. Арбітри сьогоднішнього матчу – Олександр Білащенко з міста Чернігів, йому допомагає Олег Гопка з Черкаси, також третій рефері Андрій Кузьмін зі Львова, хронометрист матчу Владислав Кос, спостерігач арбітражу Андрій Лютий, ну і Олена Верещинська, делегат Асоціації футзалу України. Чудово, що ми встигли одразу до початку стартового свистка ознайомитись з офіційними представниками зустрічі, також усіма учасниками поєдинку. Немає сьогодні президента ІНАІТ, поряд із своєю командою мова йде про Андрія Задорожного. Ну і дуже цікаво глянути на Гончаренка близько, як підготує свою команду до дуже принципових поєдинків надалі. І з сьомої у турнірній таблиці таки залишатиметься команда МСК Харків. Не будемо забувати, що колектив рятувальників із міста Ромни достроково змушений був припинити свої виступи в українській ВІБЕТ Екстралізі. Є певні зміни. Ось, зокрема, це пов'язано із тим, що одних виконавців казали. У четвірці Андрій Федюк і компанія. Тут також зараз якісь дискусії виникають між представниками обох клубів. Бачимо Ростислава Гуля. Просять зараз Павла Стегніцького покинути межі футзального майданчика. Багряк, Рябоконь, Гуль та Владислав Константінов. Саме ця четвірка мала би, власне, зараз з'явитися. Ось бачимо, що капітан команди готовий розпочинати звітну зустріч з центру поля. Ну і зичимо хлопцям показати максимальні результати. Відмінно працювати як на вістрі атаки, так і поблизу своїх воріт. Віталій Явн. Рябоконь відкривається під передачу. Була гостьова зустріч для львів'ян не так давно. Намагалися хороший матч продемонструвати у двобої з київською «Авророю». До речі, з приводу «Аврори» та «Хіта», які грали не так давно між собою. Ми неодмінно ознайомимося з цією інформацією, а також пропонуємо вашій увазі підписатися на офіційні соціальні сторінки Асоціації футзалу України. Мова йде про Facebook, YouTube та Telegram-канал, Instagram у тому числі. Котовий удар для ІНАІТ з правого флангу. Ростислав Гуль візьме на себе невдовзі ініціативу. Відкривається Павло Стегніцький, Богдан Білюк, ну і Максим Корнійчук, який знаходиться у цій секунді на дальній стійці. Відбивається білі. Харків'янам буде сьогодні, мабуть, не так просто. Чергова нагода у команди ІНАІТ в домашніх стінах. Набагато якісніше проводять свої зустрічі підопічні Андрія Федюка. Але також не будемо забувати про ті матчі, які мали місце у Сумах. Там також чинили опір своїм конкурентам. Ну, в цілому, це команди, які показували протягом регулярної першості, якщо брати до уваги конкретно календарний 2024 рік, фактично однакові показники. Так, надто багато колектив Андрія Федюка загубив на початку сезону, про це не будемо забувати. Дуже довго очікували на дебютну перемогу уболівальника команди із Львова, зокрема, перегравши Skyab Futsal, не будемо забувати, тоді ще Сизик забивав, який перейшов в зимове трансферне вікно до київського «Хіта». Пробуває Ростислав Гуль, один із найкращих гравців команди протягом березня. Найбільша кількість голосів уболівальниками команди господарів була віддана саме Ростиславу Гулю. Здобуває чергову нагоду наприкінці першої хвилини гри Ростислав Гуль. Є можливість передачі у вільну зону Стегніцький. Повз ворота проходить Кіряний. Ну і знову можна таки видихнути із полегшення.
спокійно. Атакує команда із Харкова. Скандують уболівальники, яких, можливо, недостатня кількість поки що на трибунах, на відміну від матчу дербі, коли поступилися айтішники львівські «Енерго». Ще одна нагода у Корнійчука. Передача на Павла Стегніцького, обороняється Скрутенко. А ще точніше Сиротенко, Даніл. Білюк на правий фланг, Корнійчук, Сиротенко. Не дозволяє себе так легко перехитрити. Допомагатиме Сергій Топчій. Влучає м'яч від Богдана Білюка в суперник. З лівого флангу команди і найті розпочинатиме свою комбінацію. Триває друга хвилина поєдинку. Знову ж таки, Стегніцький, його удар повз ворот. До речі, не так давно Павло Стегніцький повертає собі місце в одній із четвірок. Це пов'язано із травмою Олега Мурина, зокрема. Корнійчук, Стегніцький та Гулі удвох намагалися відібрати м'яч у противника. Чудова гра від Нагорного. Топчій. Передача у центр. Сиротенко. Акцентують свою увагу через центр. Явний обороняється. Паталіо пробиває. Чудова реакція голкіпера. Бахман бере на себе ініціативу. Пробив з досить гострого кута, але відмінно діє Віталій Яв. Стандартна нагода для біло-зелених. Чергова спроба розіграти атаку належним чином. Є можливість передачі у вільну зону. Взяв на себе Сиротенко ініціативу. Нагорний. Зараз чудово тримається м'яч під контролем у гостей. Остріков Андрій перетинає центр футзального майданчика з усвідомленням того, що в нього були певні обмеження у цій атаці. Воротар своєї команди не може дуже довго бути із м'ячем на своїй половині. Ось тільки-но відлік 4 секунди проходить, і арбітри даватимуть свисток у випадку тримання м'яча воротарем поблизу своїх воріт. Корнійчук бере на себе ініціативу без порушення правил. Зіграла в попередньому епізоді підопічні Гончаренка. Чудово зіграв насамперед Бахман Фаталіо. Скидка п'ятою. Передача на лівий фланг. Тут уже капітан клубу Сергій Топчій у центр. Нагорний робить забігання вперед. Відкривається Сиротенко. Обороняється. Стегніцький. Чудова гра від Ростислава Гуля. Корнійчук. Була нагода пробити по воротах, але не проходить. Така ініціатива. Поки що поза грою безпосередньо Олександр Горєл. Непевно себе почав проявляти в останніх зустрічах Олександр Горєлко. Так, можливо, не до кінця десь у захисті допрацьовував, але якщо брати до уваги атакувальний потенціал цього хлопчини. Рябоконь, Коваль, який аналогічно, як і Стегніцький, пропускали чимало, правда, були у складі клубу, не потрапляли у жодну із четвірок колективу Андрія Федюка. Рябоконь бере на себе ініціативу, виконує передачу на капітана Віталія Багряка. У короткий пас продовжують грати підопічні Андрія Федюка. Далеченько до воріт, не наважується на постріл Віталій Рябоконь. Коваль. Сильна сторона цього футзаліста. Це ліва нога. Безпосередньо зараз неробочою тещиною намагався виконати удар. Спокійно зреагував Андрій Остріков. Атакують харків'яни і надалі. Сиротен. Ну а тепер до уваги усіх глядачів. Чудова ініціатива напередодні зустрічі між київськими командами, яка відбулася. Учора мова йде про київські колективи «Хіт» та «Аврору». Зшита футболка може з автографами гравців національної збірної України, у тому числі, потрапити комусь із ваших рук. На офіційній сторінці телеграм-каналу Асоціації футзалу «Україна» беріть активну участь у розіграші шитої футболки лідерів турнірної таблиці VBET Екстраліги сезону 2023-2024. Стартова ціна 2500 гривень, ну і кожен наступний крок – купюра із Григорієм Сковородою. Показує Андрій Кузьмін, аут для харків'ян. Ну і, власне, ось до півночі 8 квітня триватиме цей розіграш. Залишайте свої лоти. Збільшуйте суму, ну і ця сума піде на потреби Збройних сил України. Усе це відбувається в рамках проєкту «Відафуду ЗСУ». Ну і також ось, хто хоче просто самостійно від себе зробити. Чудова справа. Скануйте QR-код, який знаходиться праворуч, вгорі, на вашому гаджеті, на вашому екрані. І донатьте на потреби Збройних сил України. Калашник виконує невдалу передачу. Тут прикро помиляється підопічні Гончаренка. М'яч виходить за межі бокової лінії, ну і незабаром команда «Найті» готуватиме атаку з правого флангу. Преміум-партнер 27-го туру
української екстраліги компанія «Вібет» заряджається незламним духом українського футзалу. Рибаконь на Віталія Явного. Той підіймає голову. Константіно відкривається. Поблизу дальньої стійки Рябоконі було не так просто обірати суперника, ну і арбітр вказує. А от на користь команди гостей. Добігає до завершення 5-та хвилина першого тайму. Острікова частенько можемо побачити попереду. А також хочеться подякувати усім глядачам за ваші вподобайки, коментарі, ну і безпосередньо активну участь у сьогоднішньому протистоянні. Хто би що не говорив, ось завершується сезон, можливо, надто рано для ЮНАЙТІ. Буде ще своя історія у харків'ян, які вважатимуться аутсайдерами у протистоянні з київським хітом. Ну, власне, десь намагатиметься трішки покусати чинного чемпіона команда МСК Харків. Є можливість пробити лівою ногою. Чудово відіграв Віталій Багряк у попередньому епізоді. Ще одна нагода фактично з того ж самого місця розіграти атаку для гравців у білих тонах. М'яч під контролем у Острікова. Чудово. Тут передача на голкіпера, але арбітри фіксують вільний удар. Змінили свою домашню арену львів'яни. Ось, власне, не Боско тепер, а Палац спорту Галичина. Розіграє незабаром комбінацію. З лінії штрафного майданчика. Футзалісти у білих тонах. Є можливість передачі на Малюка. Не будемо забувати, що досить несолодко проходила гра для харківського колективу в рамках першого кола, також у матчі другої частини чемпіонату. Теж айтішники добряче проявили себе, забивали достатньо. Чергова нагода для харківського клубу розіграти свою атаку. Там обмінюються думками і надалі представники обох команд. Є можливість удару лівою ногою, правда, м'яч летить надто високо і не точно. Передача напрошується на Корнійчука. Неабияк зосереджений останній. Намагається взяти на себе ініціативу, шукає продовження. Поки що все безуспішно. Чергова спроба виконати удар по воротах. Малюк стріляє повз ближню стійку. Начебто був перспективний шанс, але не зуміли його належним чином реалізувати. Футзалісти у білих тонах. Білюк підіймає голову, робить закидання вперед. У матчі першого кола команда ЮНАЙТІ мінімально з рахунком 1-2. Фактично на останніх секундах зустрічі поступилася хлопцям Гончаренко. Братенко, його удар постелився Білюку під каті, аж футзалки злетіли з правої ноги. Хороша нагода забити не втілилась у результативну дію. Ну і також Харків з рахунком 6-5 на останніх секундах фактично гарантував собі перемогу в домашніх стінах. Тобто досить напружені поєдинки між цими колективами зазвичай. І чимало забивають як одні, так і інші. Нагорного тримаємо крупним планом, може і пробити з лівого флангу. Якщо піде закидання вперед, Андрій Федюк тримає у руках свій планшет, аби підказати хлопцям, як надалі захищатися. Пробив калашнику суперника. Білюк продовжує апелювати до арбітрів з розрахунком, що рефері повернуть м'яч саме господаря. Дуже спокійно і надалі намагатиметься зі свого боку розіграти належним чином атаку. Гравці команди гости. Закидання вперед. Арбітр фіксують, аут. Так, для Станіслава Олександровича Гончаренка сьогоднішній матч, ну, має таку міні-репетицію напередодні стадії плей-офф. І ЮНАЙТІ хоче потішити свою торсиду вболівальників заключним матчем. Бажано це зробити перемогою. Удар повз ворота, там Білюк завадив Стегніцькому. Ну і не вдалося належним чином проявити себе у всій красі. Повертається Богдан Білюк на зручну для себе позицію. Більшою мірою цей універсал грає на захист, аніж атаку. Це можемо взяти до уваги, прослідкувавши результативні дії усіх універсалів клубу ЮНАЙТІ. Явний через Білюка. Гуль. Той роззабивався. Відверто кажучи, неабияк зараз Ростислав Гуль додає у впевненості, чого не скажеш у календарному 2023 році. Тут заспокоюють арбітри гравців обох команд.
Ще одна нагода розіграти атаку належним чином. Зосереджений Ростислав Гуль, Богдан Білюк позаду, Стигніцький попереду. Відкривається Корнійчук на лівому фланзі. Дісталося Корнійчуку у зустрічі проти львівської енергії. Пригадується необережна гра Легензевича. Простріл! Білюк побіг в напрямку ближньої стійки. Правда, по-іншому вирішив організувати свій асист гравець команди ЮНІТ під номером 2. Чергова нагода розіграти атаку. Звертаю вашу увагу на те, як Станіслав Гончаренко підказує кіперу, аби той насамперед виконував функції п'ятого польового. Для Андрія Острікова це не першочергове завдання. Чимало часу попереду, таке враження, хлопці десь намагаються підлаштуватися один під одного, знайти слабкі місця. Рябоконь і Віталій Багряк, в тому числі Корнійчук, попросингують суперників. Гуль струмив свою ногу, вибивши м'яч за межі бокової лінії. Нагорний. Один в один проти Віталія Багряка. Гуль. Фаталієв. Намагатиметься Багряк забрати шкіряна у суперника. Зараз у відборі капітан команди ЮНІТ. Фаталієв. Корнійчук без порушення правил. Максим бере на себе ініціативу. Це порушення правил, очевидно, уже з боку універсалів команди МСК Харків. Як же ж розібрався Корнійчук. Чудово продемонстрував всю свою техніку. Останньою командою цього хлопчини був житомирський аматорський колектив «Форза». Ну і Федюк, якого тримають крупним планом, демонструє тим хлопцям, які знаходяться на лаві запасних, що вони поки виконують не так. Дуже спокійний Корнійчук. Насамперед ось бачимо те, як він уважно слухав свого наставника. Константіно відкривається під передачу, але не дозволяє Даніл Сиротен дістатися восьмому номеру і найти до шкірян. Чергова спроба від Харкова підійти до чужих воріт. Коваль попресингував опонента. Чудова атака від підопічних Станіслава Гончаренка. Калашник відкривається і забиває 1-0 у нашому матчі. Провал у захисті ЮНІТ. Вітаємо команду у білих тонах. Чудово знайшли шпарину поблизу чужих воріт. Ну і все розпочалося з передачі Андрія Острікова. Там Калашник опинився в потрібному місці, потрібний час. Ну і закотив м'яч у сітку воріт Віталія Явного. 1-0 на користь гостей. Рябоконь на Віталія Багряка. Братенко вдало грає на випередження. Константінов. Ну, звичне явище десь певною мірою для ЮНІТ, ось коли вони пропускають перші. Якщо брати до уваги усі домашні зустрічі хлопців Андрія Федюка, вони, мабуть, найбільше вразили своїм характером у двобої із київським хітом у матчі першого кола, коли мінімально поступилися за 24 секунди до фінальної сирени. Чинному чемпіону, лідеруючи 1-0, було фіаско 1-2. Харків забиває перший. Ну, більшою мірою атаковують підопічні Станіслава Гончаренка, на відміну від господарів Коваль, на Віталія Явного. У центрі Рибоконь, Калашник, Коваль, невдала передача, Малюк її читає, аут для команди Андрія Федюка. Готується Болбоє в будь-яку секунду проводити ігровий майданчик в порядок. Константінов прострілює, але не дозволяє. Захисна ланка, зокрема Братенко, організувати свою атаку львів'ян. Рябоконь у межах центрального кола. Не здивуюся, що на нього послідує передача. Свисток арбітра. Не надто чітко Сергій Коваль встановив м'яч в межах жовтої бокової лінії. Підключається вперед Андрій Остріков, ось виконуючи фактично функції п'ятого польового. Переходить в центр футзального паркету. Отримує передачу. М'яч під контролем і надалі у Малюка. Ліва сторона поки що не така активна у команди ЮНІТ. Мова йде насамперед про захист. Фактично з цього шлангу пропустили підопічні Андрія Федюка. В одному із випадків лише Максим Корнійчук брав на себе ініціативу, ну і намагався розхитати суперника один в один. Слідкуємо уважно за аутом у виконанні Давида Калашника. Прострілює, там був рикошет, арбітри фіксують кутовий удар. Братенко намагався дезорієнтувати Рябоконя, і м'яч від 15-го номера команди ЮНІТ вийшов за межі бокової лінії.
Підходимо до екватору першого тайму гри. Удар 2-0! Чудово! Поволоцький Владислав переграє Віталія Яун. Ну, це помилка воротаря. Ближній кут кіпера, удар з лету від Поволоцького. Чудовий удар. Явний начебто мав би накривати такий постріл. Готує, я так розумію, Владислава Швеця. Андрій Федюк. Порушення правила таці з боку харків'ян. Ну і одразу ж ротація голкіпера. Андрій Федюк не пробачає таких огріхів Віталію Явну. Білюк розіграє комбінацію через правий фланг. Там Гуль, Калашник. Ну, зовсім інший був він на ІТ у гостєвому поєдинку із Авророю. Чергова спроба розвинути атак через Богдана Білюка. Посеред тижня грала команда зі Львова із одним із лідерів турнірної таблиці по зворотам Малюк. Знову ж таки, харківські футзалісти досить впевнено намагаються прецингувати суперників. Гуль, Корнійчук. Ось чимало буде залежати зараз від індивідуальних якостей Максима. Бере на себе ініціативу, виконує передачу в центр. Стегніцький лівою ногою прострілює, непогано підставляє праву ногу Богдан Білюк, але не забиває. Близьким був до успіху, аби відзначитись у попередній атаці своєї команди Білюк. Швець контролює перебіг подій, бере м'яч у руки. Є можливість пас у центр. Чудова гра на випередження. Відмінно зіграв у попередньому епізоді Едуард Нагорний. Хороша гра. Стегніцький далеченько від себе м'яч відпускає. Павло Стегніцький, Гуль, незручно. Лівоногий виконавець Ростислав Гуль. Намагається вийти сухим із води, але ця передача не проходить. Сиротенко. Помиляється Гуль у захисті. Тут Білюк без фолу. А от для Харкова Фаталієв. Відмінно бере на себе ініціативу, через правий фланг намагається підійти до чужих воріт. Був кураж в очах представників команди ІНІТ, поки не вибули з кубку, відверто кажучи. Ось з Кардиналом добряче позмагалися у двох поєдинках однієї четвертої фіналу. І Беткубку України також у матчі третього кола, коли дуже впевнено здолали рівнян в гостях. Корнійчук ставить спину. Виносить м'яч далеченько вперед, вдало підставляється Гуль, Сиротенко, чудова гра від Корнійчука, атака 2-1, Максим на замесі прагнув обіграти опонента, не проходить ця атака, принаймні зараз Корнійчук лівою стріляє одного супернику Данілу Сиротенко та здобуває кутовий удар. Ось першого сьогоднішнього матчу на паркет вийдуть болбої, які повинні привести ігровий майданчик в порядок. Не так часто порушують хлопці правила, але це також слід звернути окрему увагу. Двічі це робили гості і жодного разу господар. 8 хвилин 52 секунди. Самостійки залишається згідно хронометражу, який знаходиться на паркеті, а не на ваших екранах. Ось зараз фактично зрівнялись. Дасть можливість сьогодні Станіславу Гончаренко проявити себе. Миколі Хом'яку, який свого часу захищав кольори Урагану 2. Передача на правий фланг Стегніцький. Дуже хитро Стегніцький взяв на себе ініціативу. Швець влучає у Корнійчука. Дуже прикро зараз помиляється голкіпер команди ІНІТ. Віталій Багряк. Рябоконь. Дуже стрімко повертається на паркет. До речі, після трансферного вікна Віталій Рябоконь, який приєднався до ІНІТ, Максим Корнійчук, у тому числі, який прийшов ще раніше, як на мене, мають прекрасні передумови ось запалювати і надалі в українській екстралізі. Передача, удар, швець відбиває з першого разу, але 3-0. Даніл Сиротенко з другої спроби прошиває швеця. Чи не час взяти тайм-аут Андрію Федюку? Запрошує капітана команди Віталія Багряка, Владислава Константінова, Рябоконя, також Сергія Коваля повертатися на ігровий паркет тренер команди ІНІТ. Ну, власне, не такого результату чекали глядачі. Поки що для тих уболівальників, які знаходяться на трибунах палату спорту Галичини, ІНІТ не вражає. Ба більше, команда не створює гостроти, Багряк!
падіння. Арбітри показують, не було порушення правил, потрібно оборонятися і надалі. Фаталія в його удар, швець чудово грає у цьому епізод. Галамага заводить своїх хлопців, Багряк головою повз ворот. Там не встигав уже Кирил Братенко. Дуже спокійно і надалі. Андрій Остріков розпочинатиме чергову атаку. Нагорного знаходить Малюк під тиском Рибоконь. Багряк просингує суперника. Є можливість передачі у лінію, але швець вийде із воріт. Та розпочинатиме чергову атаку. Константінов на правий фланг. Коваль у центр на Багряка. Чекає підкріплення Віталій Багряк. Розбирається, начебто сам пробиває у ноги захиснику. Кутовий здобуває і навіть потрібні м'ячі для господарів. Гості сьогодні вже тричі відзначились. Передача не проходить на Коваля. Рябоконь супроводжує поглядом Шкіряного, який вийшов за межі бокової лінії. Вкотре відзначимо, що не так давно у столиці відбулося дербі. У матчі між Хітом та Авророю була чергова ініціатива зшитої футболки з автографами гравців обох команд. Більшість із них представляє національну збірну, яка незабаром вирушить в Узбекистан на чемпіонат світу. На офіційній сторінці в Телеграм Асоціації футзалу України кожен із вас може зробити свій внесок у підтримку Збройних сил України. Безпосередньо стартова ціна зшитої футболки з автографами гравців Хіта та Аврори – 2500. Кожен наступний крок – 500 гривень зверху. Триватиме цей розіграш до 8 квітня опівночі, тож активно підключайтеся, беріть участь, ну, не заради футболки в цілому, а заради підтримки наших найкращих захисників і захисниць. 7 хвилин 18 секунд до завершення першого тайму. Андрій Федюк одразу ж скористається тайм-аутом. Я не здивуюся, що спілкуватиметься із хлопцями на підвищених тонах. Втрата Олега Мурина відчувається. Відверто кажучи, ось через своє ушкодження Олег Мурин не може допомогти, в якому матчі поспіть партнерам по команді. Ну і також, якщо брати до уваги, дії Андрія Острікова. Мав передумови забити Віталій Багряк сьогодні, Корнійчук у тому числі, але десь захисники вдало грали у більшості випадків. Атакуватимуть харків'ян з правого флангу. Є можливість удару по воротах. Тут навіть не Андрій Федюк більшою мірою. Ось віддамо належне Станіславу Гончаренку. Він зі свого боку першим скористався опцією хвилини. Закидання вперед. Це не має значення. Своя хвилина ще буде у кишені Андрія Федюка. Здавалося, що за рахунку 0-2 на користь команди МСК Харків Федюк візьме табличкою із тайм-аутом, то покладе її на стіл хронометрист. Порушення правил, Гуль. Дуже чітко намагався Братенко обіграти Кирило Фоли. За Фолами 3-0. На користь Харкова, ну і аналогічно 3-0 в рахунку на табло. Преміум-партнер 27-го туру української екстраліги компанія Вібет заряджається незламним духом українського футзалу. Корнічук відкрився під передачу, пробиває над воротом. Не надто зручна позиція для Максима Корнійчука забити перший м'яч у сітку МСК Харків. Хороша нагода відібрати м'яч у Корнійчука. Без порушення це робить Стагніцький. Переводить на Ростислава Гуля. Гуль набирає хід правим флангом. Правда, м'яч випустив за межі бокової лінії. Арбітри фіксують стандарт на користь команди гостей. Не заспокоїться ні на секунду Ростислав Гуль. За це йому окремі овації від глядачів, які тримають кулаки за командою «Найті». Зупинка від Малюка, йде вперед 20-й номер. Ігор намагається знайти підкріплення у виконанні Павлоцького Владислава, який сьогодні забивав. Але попри свою мікротравму лівої руки, Павлоцький зараз уже на дальній стійці. М'яч під контролем у Гуля. Передача на Корнійчука. Чергова нагода для Інайті підійти до чужих воріт. Стагніцький у вільний коридор не повірив в таку передачу. Ростислав Гуль, Малюк одразу ж повернувся на власну половину поля, ну і дасть можливість, відпочивши футзалістам, з'явитися Едуарду Нагорному та капітану Сергію Топчію. Бачимо поодинокі звуки барабану. Це армія глядачів команди Інайті, яка навіть була у рівному матчі відповіді Кубку України, коли зіграла у нічію 2-2 підопічні Андрія Федюка. Гуль помиляється, Стеніцький прийшов на допомогу.
Без фолу МСК Харків грає в межах центральної лінії. Білюк через лівий фланг Корнійчук. Дуже якісно обробив цю передачу, але не зумів обірати суперника один в один. Нагорний бере на себе ініціативу, стелить цього підкаті Богдан Білюк, вдало зігравши у захисті. Нагорний готує чергову атаку з правого флангу. Хороший початок зустрічі для МСК Харків, в цілому одразу заволоділи ініціативою. У трьох випадках реалізували свої епізоди. Корнійчук у центр, Гуль. Порушення правил фіксують арбітри, можливо, навіть на жовту картку заслуговує Едуард Нагорний. Вибачається сьомий номер перед Руславом Голем, арбітри пробачили, зокрема, Олег Гопко, Олександр Білащенко сьогодні працюють по плану. Гуль на Білюка, там без порушення Нагорний, Білюк намагався виконати передачу. Заспокоюють Богдана Білюка. Підходить Олександр Білащенко до другого номера клубу «Інайті». Розібралися представники арбітражної ефеміди разом із учасниками сьогоднішнього поєдинку. У випадку шести порушень правил хороша нагода забити перший м'яч з дабл-пенальті буде у команди Андрія Федюка. Однак не здивуюся, якщо набагато менше наприкінці першого періоду гри будуть хвалити підопічні Станіслава Гончаренка. Цікаво також буде почути думки обох наставників. Так, поки і Найті ще конкурував за потрапляння у плей-офф, команда із Харковом грала по-іншому. Корнійчук намагався обіграти Нагорного один в один, але не пощастило. Білюк грудьми невдало собі м'яч на хід скидає. Вадим Корженко виконує передачу на ближнього. Одразу робить забігання в напрямку дальньої стійки. До речі, Корженка чи не вперше ми сьогодні можемо побачити на ігровому паркеті. Швець очікує на вихід Білюка, Багряка, мабуть, у тому числі. Гуль на правому флангу. Лівою ногою не зумів виконати передачу Сергій Коваль. Одразу щось намагається донести набагато юнішим футзалістам клубу «Інайті». Харків'яни шукають свого чергового шансу поблизу володінь команди суперника. Рябоконь готовий вже знімати маніжку із себе, аби вийти на футзальне поле. Коваль прагнув чи то перекинути, чи виконати передачу. Білюк. Арбітри фіксують вільний удар. Надто високо підняв. Но Богдан Білюк і за це бачить перед собою жовту картку. Ось через брак досвіду Богдан Білюк зараз гірчичник. Бачить перед собою, ну, мабуть, потрібно буде попрацювати і Галамазі, і Андрію Федюку насамперед із хлопцями вже в наступних розіграшах. І Бет Екстралія. Віримо у те, що і Найті покаже себе з якомога кращої сторони. У тих просто і стояннях, які матимуть місце трішки пізніше. Коваль п'ятою, ну і дуже важливо, щоб до цього часу завершились усі воєнні дії на теренах нашої ненької країни і завершились вони виключно перемогою. 5 фулів у Харкова, кладе табличку з тайм-аутом. Андрій Федюк на стіл хронометристу. Кілька секундних розмов Станіслава Гончаренка з своїми підлеглими. Ну і аналогічна історія очікує на Андрія Федюка та його хлопців. Віталій Рябоконь на замасі дуже хитро обіграв опонента. Ну якщо б зараз вдалося забити хлопцям Андрія Федюка, ну і потім десь здобути шостий фол, ми розуміємо, що житиме тоді й надалі інтри. Повертає сирена учасників 27-го туру ВІБЕТ Екстраліги і Найті та МСК Харків на футзальний паркет Палацу спорту Галичини, де в рамках заключного туру регулярної першості сезону 2023-2024 МСК Харків з рахунком 0-3 переграє господарів львівський колектив і Найті. Добріт метрів 10. Чудово усвідомлюємо, що Рябоконь може прямим ударом спробувати прошити Андрія Острікова.
Лише один гравець команди МСК Харків перебуває у стінці. Можливо, і пас на Коваля послідує. Дізнаємось незабаром, чим завершиться атака команди «Юнайтед». Рябоконь, якого взяли на олівець низка інших колективів екстраліги. Це і так всім зрозуміло. Рябоконь виконує удар, але не перехитрив голкіпера. Чудова реакція Андрія Острікова. Константінов. 5 порушень правил у гостей. Про це не слід забувати. Не мають права більше хвалити, якщо хочуть уникнути 10-метрового удару наприкінці першого тайму. Власні ворота, однак Гуль стріляє лівою, робиться надто підступно. Передача на правий фланг. Гуль без фолу. Поволоцький. Автор одного із голів сьогоднішньому матч. Рефери фіксують ворожену користь МСК Харків. А от з лівого фланга. Є можливість передачі у центр. Там, зокрема, Остріков не попресингував опонента Сергій Коваль. Остріков сьогодні кілька вертикальних якісних передач виконував. Рябоконь далеченько до воріт, Віталій все одно пробиває. Чудова гра Андрія Острікова. Кидає далеченько також вперед. Тут Константінов побачив, що мало шансів у Калашника вистрибнути на зустріч цій передачі. Перший м'яч у виконанні Калашника, до речі, в сьогоднішньому протистоянні ми побачили. Удар! Яка реакція від Андрія Острікова! Ось така перша по-справжньому серйозна атака у виконанні «Юнайтед», яка могла конвертуватися в результативну дію. Коваль. Гуль. На Рябоконя, перед ним чимало простору. Стріляє лівою ногою братенко Молодчин. Просить м'яч у Андрія Кузьміна. Віталій Рябоконь. Ну і незабаром розпочне атаку свого колективу. Один снаряд доведеться повернути на стіл хронометриста. Ми дякуємо глядачам, які подали кулю для Віталія Рябоконь. Просить передачу Ковалю, ноги, Рябоконь на Сергія. Той намагатиметься перекатом обіграти Калашника, дуже невдало пробиває з-під суперника, 23-й номер команди господарів. І одразу зміна. Чи побачимо ми у другому таймі Миколу Хом'яка? Це все залежить від Станіслава Гончаренка, який провів не один яскравий сезон у Львові, про це не слід забувати. Чергова спроба у команди МСК Харків через коротку передачу змусити клуб «Юнайтед» помолитися. Правда, тут Корнійчук. Гуль. А от для господарів. Коваль, Рябоконь просять якомога хучіше виконувати цю передачу. Корнійчук. Швидкісний виконавець, який може взяти на себе ініціативу, здобути можливість фолу для своєї команди, ну і пробити 10-метровий удар у тому числі. Гуль на правому фланзі атаки свого колективу. Коваль в межах 10-метрової позначки. Є можливість пасу, власне, на Сергія. Пробиває неробочою правою ногою, відмінна гра капітана Сергія Топчія. Корнічу нікуди не поспішає, лише з дозволу арбітра можна буде вести шкіряного з жовтої лінії, оскільки дістається Сергію Топчію. Прийняв м'яч на дуже болюче чоловіче місце, але все в порядку із капітаном команди МСК Харків. Рябоконь на правий фланг. Там Коваль. Є можливість передачі на Рябоконя. Чудова індивідуальна якість 15-го номера. Пробиває з гострого кута. Правда, м'яч на кілька сантиметрів виходить за межі бокової лінії. Це зауважують арбітри. Нагорний. Сергій Топчій, знову Нагорний, Багряк пресингує, Рябоконь у тому числі, МСК Харків намагатиметься тримати м'яч якомога довше у своїх володіннях, насамперед це пов'язано із кількістю фолів. Остріков помиляється під час виконання передач. Що важливо відзначити, врешті-решт вдається і знайти більшою мірою тримати шкіряного під контроль. Ну, але до цього довелося аж 3 рази пропускати, діставати м'яч із сітки власних воріт. Гуль! Прагне розхитати суперника. Вахман Фаталієв, Нагорний проти Білюка. Богдан виконує передачу не надто вдало. Ну і у підсумку захлинається комбінація «Юнайтед». Андрій Остріков. Сиротенко поблизу. Нагорний на правому фланзі.
кидання м'яча на лівий фланг. Гуль через Максима Корнійчука, той проти Нагорного, топчі. Білюк дуже якісно заблокував суперника. Гуль намагався обіграти опонента один в один, але не пощастило. Калашник одягає футболку п'ятого польового. Ну і незабаром Давид допомагатиме своїм хлопцям якомога довше тримати шкіряного у володіння гостей. Без пресингу вже Віталій Багряк, Нагорний. Менше двох хвилин до завершення першої половини зустрічі. 27-й тур української ВІБЕТ Екстраліги, який поки що гарантує хороший результат саме МСК Харків. Відповідали своїми досить дотепними атаками підопічні Андрія Федюка лише так з хвилини 14-ї після того, як пропустили три м'ячі. Немає того бійцівського характеру і злості в очах у більшості футзалістів команди «Інайті». Поодинокі проблиски Корнійчука, Гуля, у тому числі Білюк, виконує передачу на Максима Корнійчука. Гуль відкрився під передачу, стріляє з правої ноги, але Остріков якісно грає поблизу ближньої стій. Гуль візьме на себе ініціативу, аби розіграти стандартне положення. Без Олександра Горєлка. Поки що Олександр Горєлко не може допомогти своїй команді. Стагніцький прострілює, швець виходить вперед. Не здивуюся, якщо Андрій Федюк буде ризикувати з виходом п'ятого польового. А от для МСК Харків чудова гра у виконанні Даніла Сиротенка. Сьогодні Сиротенко також опинявся в потрібному місці в потрібний час. Виконував чималий об'єм чорнової роботи. Поволоцький Владислав, автор одного із голів, розігрує атаку. Високий пресинг від «Інайті», Корнійчук, Константінов і Стегніцький намагаються якомога краще відібрати м'яч. Сиротенко помиляється, Корнійчук через Стегніцького. Стегніцький лівою ногою пробиває досить підступно. Хороша реакція голкіпера команди МСК Харків Андрія Острікова. Зумів він змінити калашника. А от для Богдана Білюка з правого флангу. Константінов відкривається під передачу. Корнійчук, його удар ми не побачимо. Максим прагнув розхитати опонента. Виконує пас у вільну зону, але все читається універсалами команди МСК Харків. Дозволяє Даніл Сиротенко м'ячу вийти за межі бокової лінії. Ну і, мабуть, одна з останніх атак у першому таймі гри для харків'ян. Передача у центр. Топчій. Прикро помилився, намагався знайти Нагорного, правда, не пощастило. Білюк через Корнійчука. Максим набиратиме хід лівим флангом, підказує Федюк брати на себе ініціативу Максиму Корнійчуку. Перед ним лише Нагорний. Через лівий фланг Константінов зміщується в центр, пробиває у суперника Даніла Сиротенка. 10 секунд чистого робового часу і прозвучить свисток разом із свистком. Сирена, яка відправить команди у підтрибуне приміщення на досить серйозну розмову із наставником. Більшою мірою це стосується господарів. Удар! Корнійчук приймає м'яч на себе. Ну і за підсумком першого тайму 27-го туру ВІБЕТ Екстраліги команда МСК Харків з рахунком 0-3 переграє львівський «Інайті». Команди йдуть відпочивати, а ми дякуємо вам за вашу активність. Сподіваємось на ще більшу підтримку у другому таймі гри.
Пані Непанове, з великим задоволенням запрошуємо усіх поціновувачів футзалу на заключний другий тайм регулярної першості сезону 2023-2024 української Вібет Екстраліги. У цьому матчі команда зі Львова і найті, яка грає на рідному паркеті Палацу спорту Галичини з рахунком 0-3 поступається МСК Харків. З приводу тих хлопців, які зараз на ігровому майданчику, зокрема господарів в рамці Владислав Швець, у нього 12-й номер на спині, 9-й Максим Корнійчук, 2-й Богдан Білюк, Павло Стагніцький 4-й та Ростислав Гуль 16-й, наставник команди Андрій Федюк. У суперника без змін у воротах Андрій Остріков, 77-й номер, капітан команди 11-й Сергій Топчій, 35-й Бахман Фаталіо, 2-й номер Даніл Сиротенко, ну і також не будемо забувати про сімірку Едуарда Нагорного. Станіслав Гончаренко, головний наставник команди МСК Харків. Арбітри сьогоднішнього протистояння – Олександр Білащенко з Чернігова, йому допомагає Олег Гопко з Черкас, третій рефері Андрій Кузьмін зі Львова, хронометрист матчу Владислав Кос з Дрогобича, спостерігач арбітражу Андрій Лютий, також зі Львова, ну і делегат Асоціації футзалу України Олена Верещинська представляє славне місто Лева. Якщо брати до уваги перебіг подій першого тайму, ну і найті виглядав, відверто кажучи, на те, щоб хлопчиками для биття. Команда не показала свого характеру, який мав місце у матчі проти тої ж таки «Аврори» в гостях нещодавно. У домашній зустрічі із львівською енергією до 30-ї хвилини щонайменше дуже плідно грали підопічні Андрія Федюка. Також три матчі із «Кардиналом», два з яких в одній четвертій фіналу Кубку країни. Ну і поєдинок третього кола також подарував перемогу. В цілому і найті демонструє наприкінці сезону, на відміну від початку змагань, зовсім інший характер. Але якось в останньому турі регулярної першості хлопці посипались, зокрема, у стартові 20 хвилин поєдинку. Удар Швець контролює перебіг подій та здобуває можливість удару від воріт. Розіграє незабаром атаку. Білюк поблизу, Ростислав Гуль також. Андрія Задорожного ми не бачили, президента команди «Найті» у першому таймі зустрічі, аналогічно, як і Олега Мурина. Власне, травмований Олег Мурин не може допомогти своїй команді. Там слідкує уважно Олега Лама, який є помічником Андрія Федюка останніх два сезони. Ну і також би хотів донести корисність своєї досить цікавої кар'єри. Так, можливо, не надто професійної, на відміну від Андрія Федюка, але Олег Галамага – це та людина, яка потрібна для тренувального процесу і не стільки. Білюк – ударна позиція в Гуля. Підбирає зручну ногу, але впевнено зіграв Фаталієв у попередньому епізоді. Бахман на правий фланг. Корнійчук частіше порушували правила підопічні Станіслава Гончаренка у першому таймі гри. Очікуємо на бліц-інтерв'ю обох наставників. В цілому також не будемо забувати, що у стадії плей-офф на команду МСК Харків чекатиме, або ж станом на цю секунду. О, Корнійчук забиває! 3-1 після помилки суперника. Максим скористався незлагодженістю в діях голкіпера і захисників команди опонента. Ось прекрасний початок другого тайму. Дивимось, з чого все розпочалося. А помилка капітана Сергія Товчія зробила своє. Корнійчук вдало грає на перехопленні і переграє Андрія Острікова, який опинився на лівому фланзі атаки своєї команди. Додасться більше інтриги нашому матчу Максим Корнійчук. З приводу команди, яка зіграє у стадії плей-офф із харків'янами, станом на цю хвилину це команда київського «Хіта». Але не будемо забувати, що «Кардинали» з рівного значно менша кількість зіграних поєдинків, тому якщо не «Хіт», відповідно буде Івано-Франківський «Ураган». Я гадаю, ані одніх, ані інших Станіслав Гончаренко не хотів би бачити фактично у стадії плей-офф. Розраховував, мабуть, на інших суперників. Ну, потрібно було вище місце у турнірній таблиці здобувати. Але в будь-якому випадку завдання для Харкова потрапити у плей-офф і демонструвати якомога зріліший футзал, який даватиме можливість боротися за вищі позиції. Калашник, автор першої результативної дії, готуватиме незабаром атаку з лівого флангу. Преміум-партнер 27-го туру української екстраліги компанія «Вібет» заряджається незламним духом українського футзалу. Також не будемо забувати про надзвичайно цікаву ініціативу. На сторінці Асоціації футзалу України в Телеграмі зшита футболка львівські команди. Раніше це робили, мова йде про «Інайті» та «Львівську енергію», а, власне, теперішня ініціатива стосується столичних колективів київського «Хіта» та «Аврора». Які безпосередньо готують свою лепту внесок
доброї справи. Стартова ціна зшитої футболки з автографом гравців обох команд – 2500 гривень. Ну і кожен наступний крок – 500 гривень. Триватиме цей розіграш до опівночі, 8 квітня. Тож робіть свої внески у перемогу наших Збройних сил України над кацапами. Безпосередньо цей розіграш – ініціатива Відафуду ЗСУ. Ви бачите QR-код на своїх екранах праворуч вгорі. Будь-який ваш донат. Також це приємна можливість зробити собі добре, ну і нашим з найкращим захисникам і захисницям. Готовий удар з лівого флангу для Рябоконя і компанії. Підказує Багряк Віталій Рябоконю, аби той не квапився. Коваль, Рябоконь, простріл! Намагався капітан команди і найти вдало підставити ногу. Досить цікавими були поєдинки між цими командами у першому та другому колі змагань. Харків у двох матчах брав мінімальну перевагу. Спершу у гостях з рахунком 1-2. Далі удома 6-5. Ну і, власне, зараз команда переграє господарів з рахунком 1-3. Коваль, вихід із навіть Сергій, його удар не забиває Коваль. Ще одна спроба. Черпачком намагався перекинути суперників. Арбітри показують кутовий удар. Рябоконь не погоджується з трактуванням рефери. Не було гри руками. Дивимося уважно у відеоповторі, як в одному, так і іншому випадку. Хоча ось тут, здавалося, коли з другої спроби Калашник стелився у підкаті, рука була піднята вгору. Ну, це не пенальті за штрафний удар в будь-якому випадку. Коваль у боротьбі з Калашником не зумів одразу пробити поворот. Чимало часу попереду, тому не будемо забувати про можливості обох колективів. Їхні сильні сторони, атакувальний потенціал в цілому. Очікували ми на достатню кількість небезпечних моментів, голів у тому числі. Іде відпочивати. Багряк повернеться. Корнійчук вийде. Ростислав Голів. Також Білюк зіграє позаду. Ну і Павло Стегніцький. В цілому Коваль, коли виходив на побачення, мав би пробувати прямим ударом. Намагався черпачком перекинути голкіпера Андрія Острікова. Все ж таки не вдалося йому сьогодні щонайменше відстояти на нуль. Білюк виконує передачу. Гуль помиляється. Білюк. Гуль правою немає взяття воріт. Який сейв від Андрія Острікова. Неробочою правою ногою Ростислав Гуль намагався перехитрити вратаря команди МСК Харків. Активізувалися разом із результативною дією оболівальники клубу «Інайті». Ще одна нагода розвинути атаку. Гуль лівою стріляє, серія рикошетів. Повторити спробу розіграшу з кута футзального майданчика. Більш розслабленими вийшли на другий тайм підопічні Станіслава Гончаренка. Гуль відкривається під передачу. Стегніцький влучає у суперника, здобуває можливість аут. Буде, мабуть, ризикувати невдовзі Андрій Федюк випускати п'ятого польового, якщо таки надалі розгортатиметься подія у цьому двобої. Гуль на Корнійчука. Правда, там Стегніцький. Притримали Павла за бедро. Обійняли за талію. Ну і арбітри вказують на перспективний стандарт команди «Інайті». Гуль, Білюк обмінюються думками. Ми не будемо забувати, що є чудова можливість Руслава Голя завдати удару лівою ногою. Я, власне, зараз не здивуюся, якщо Гуль проб'є поворот. Ось всі очікують передачі на Руслава Голя, а він, власне, сам же збитиме у рам. Зверніть увагу на Білюка і на Руслава Голя. Білюк робить забігання, Гуль виконує передачу Білюку. Той б'є і не забиває! Чудово зіграв Малюк. Ігор був зосередженим на ближній стійці. Ну і відбуває складний удар суперника. Там уже був відіграним Андрій Остріков. Але чудово розставив своїх партнерів по команді. І за це першочергово повинні дякувати партнери-голкіпер. Стегніцький. Білюк удвох побігла на суперника. Гуль проти Фаталієва. Стегніцький не встигає за суперником. Удар повз ворот. Був близьким до успіху Едуард Нагорний, але не влучив у створ воріт команди опонент. Хороша контратака у виконанні МСК Харків. Чим більшими силами і навіть не матиметься підійти до чужих воріт, тим більший ризик пропустити в четвертий. Гуль помиляється. Правда, тут же ж реабілітувався Гуль. Передача на Ростислава. Чудова гра капітана, зокрема Сергій Топчій. Білюк лівою ногою виконує простріл. Вітри вказують, що останнім, хто зачепив Шкіряного, був 11 номер команди МСК Харків Сергій Топчій. Власне, він помилився, коли дозволив забити Максиму Корнійчуку.
невдала передача від Богдана Білюка. Топчі. Фаталієв обіграв дуже хитро Ростислава Гуля. Намагався взяти на себе надалі ініціативу, здолати в тому числі і Богдана Білюка. Гуль залишає можливість Богдану Білюку розігрувати атак. Передача на Владислава Константінова не проходить. Константінов і Багряк зараз у двох виходять. Фаталієв. Поїхала опорна нога у 35-го номера колективу МСК Харків. Передача у вільну зону не проходить. Чудова гра Владислава Гуля. Ну і тут же піде відпочивати Білюк, в тому числі і Гуль. З'явиться Рябоконь та Сергій Коваль. Потрібен щонайменше один м'яч, аби додати більшої впевненості команді і найти. Передача на Багряка, капітан в дотик. Константінов невдало зараз грає з Нагорним. Під ліву ногу неробочу, причому намагався підійти Константінов до чужих воріт. Лівим флангом. Ну і у підсумку не клеїться поки що гра у Константінова. Однак тут Коваль прострілює, намагався знайти Віталія Багряка. Підключають швидця у першому таймі щонайменше до 10-ї хвилини, поки не пропустив. Друге, явний, то він стояв у воротах. Багряк. Вдало підставляється Віталій. Намагався розвернути опонента, зокрема Топчий до останнього грав у епізоді кількома секундами раніше. Ну і аут з правого флангу для Сергія Коваля та партнерів по команді. Чергова нагода розвинути атаку. Удар від Багряка ми не бачимо. Константінов у силовій боротьбі програє супернику. Правда, тут же реабілітовується Рибаконь. Багряк просить передачі, він її отримує. Багряк правою ногою, але це не сильна сторона Віталія Багряка. Ось безпосередньо пробувати середніх дистанцій. Попросив Остріков паузу у арбітра, аби привести свої руки в порядок. Все гаразд. Можемо продовжувати слідкувати за перебігом подій останнього поєдинку 27-го туру сезону 2023-2024 для команд Вібет Екстраліги, для ІНАІТІ, зокрема, МСК Харків ще свою футзальну історію продовжить. М'яч вийшов за межі бокової лінії, арбітри фіксують аут. Готуватимуть атаку з лівого флангу гравці клубу МСК Харків. Не будемо забувати ті матчі, які мали місце і в попередньому розіграші Вібет Екстраліги. Те, що і сьогодні безпосередньо говорить про наступне, і на які хоче щонайменше ось бути у числі топ-8. І також претендувати за місце плей-офф. Правда, після того, як втратили усі шанси, переключилися на кубок, в якому були дуже близькими, аби здолати Тріумфатора. Рівненський кардинал. Але у стадії, яка складалася з двох матчів, Коваль! Удар! Який момент у виконанні Сергія! Перекинув усіх, і ворота в тому числі Сергій Коваль. Намагався технічно закинути м'яч за комірець Андрію Острікову. Братенко повертає Шкіряного на кіпера. Коваль на другому поверсі головою. Скидка на воротаря. Швець підіймає голову, шукає продовження. Є можливість завершувати атаку. Тут лише аут здобуває капітан Віталій Багряк. Хороший період у своїй футзальній кар'єрі у футболці ІНАІТІ переживає Віталій Багряк. Насамперед він хотів грати в екстралізі. Були, мабуть, у нього інші пропозиції зосередитись у інших командах. Але попри ті можливості, які є сьогодні у ІНАІТІ, Віталій Багряк разом із командою. Він продовжує демонструвати свій досвід і багато чого іншого. Просив Коваль передачу від Віталія Рябоконя, який себе загнав у правий фланг. Дуже спокійно у цьому епізоді знову ж таки команда. Станіслава Гончаренка намагатиметься розвивати свою атаку через Калашника. Попресингує Рябоконі суперника. Багряк прийде в допомогу. Чудова гра Віталія Багряка підставляється, але втрачає м'яч у підсумку. Плечем зіграв Коваль, не було гри руками. Рябоконь на підбирання. Рябоконь виконує удар, коли можна було виконати передачу на Багряка або Сергія Коваля. Провал, Калашник, швець. Вдало грає у підкаті, вибивши Шкіряного за межі бокової лінії. Гончаренко щось підказує голкіперу Андрію Острікову. Мабуть, не до кінця задоволений бовбою. Також, які глядачі зараз подадуть м'яч учасникам нашого двобою. Калашник на лівому фланзі. Готує атаку. Малюк, Ігор, бере на себе ініціативу.
Корнійчук, Гуль. Зараз знову ж таки Андрія Острікова підключає до цієї комбінації Швець. Для Владислава дуже важливо сьогодні провести цей матч на рівні. Гуль проти Калашника, немає порушення правил. Арбітри віддають перевагу і найті. Білюк, його передача, Гуль! Не забиває, який момент у Ростислава, просто фантастика. Провалилися у захисті підопічні Станіслава Гончаренка, і Гуль мав усі передумови, аби забити другий гол у ворота Андрія Острікова. Кутовий для Інайті. Богдан Білюк візьме на себе ініціативу. Корнійчук намагався заблокувати суперника. Швець не виходить із воріт, удар Калашника, і сейв голкіпера, браво, Владислав Швець. Не зводить старання суперника на нівець. Ще одна нагода виконати передачу на Малюка. Простріл. Не було рикошету арбітри сьогоднішнього матчу. Олександр Білащенко та Олег Гопка зафіксували лише два фоли у другому таймі. По одному у кожної з команд. Гуль через Максима Корнійчука. Братенко захищається. Константінов поки відпочиває. Натомість Павло Стегніцький дуже вдало виконуватиме функції універсала захисного плану. Братенко не дозволив себе перехитрити, арбітри фіксують аут на користь МСК Харків. Підказує Федюк не сперечатися Павлу Стегніцькому із арбітрами. Полюбляє ось іноді кілька недоречних реплік викинути в адрес представників арбітражної Феміди Стегніцький. Його сторона – це відбір м'яча. Топчій проти Гуля. Без фолу арбітри фіксують від воріт. Швець на Максима Корнійчука. Атакує і найти. Є можливість передачі на Гуля. Швець, Гуль. Давалося випусти м'яч за межею. Бокової лінії це зафіксували арбітри. Топчі. Сергій залишає можливість партнеру розпочати атак. Передача на правий фланг, верхова боротьба. Спокійно зіграє у цьому епізоді ворота. Швець, Білюк просить передачу. Він поки що її не отримує. Верхова боротьба, удар головою. Повз ворота пробиває Павло Стегніцький. 11 хвилин та 42 секунди. Саме стільки залишилось зіграти у цьому матчі представникам обох команд. Дуже рідко ми сьогодні бачимо на ігровому паркеті у гостей Вадима Корженка. Ну, у команди господарів Олександра Горєлка. Поки що без Горєлка. Попри те, що перевдягнутий, є у заявці Горєлко. Гравець, який вміє на клаптику футзального паркету обіграти будь-якого суперника, але не на це якісь конкретно взяті причини, чому сьогодні Горєлко не грає. Був період, коли не грав Стегніцький, був період, коли не грав Коваль у тому числі. Топчі, попри те, що також були у заявці. Білюк, Корнійчук відкривався під передачу, ставить спину і робиться надзвичайно вдало. Павло Стегніцький, попри ризик навіть десь отримати травму. Випускає у сьогоднішньому матчі Антона Кострикіна Станіславу Гончаренко. Тут дістається Богдану Білюку. Тримається за голову, невдале приземлення. Білюк. Дуже боляче зараз дивитися на емоції другого номера команди «Інайті». Зловили його наші режисери крупним планом. Слід розуміти, наскільки серйозний рівень цієї травми. Підводиться Білюк. Дивимося уважно на відеоповторі, що та й трапилось. Дісталося йому насамперед від суперника, які прагнули перестримнути Богдана Білюка. Це не поодинокий випадок у футзалі. Правила фейерплею ніхто не скасовував. Ніч залишатиметься у володіннях клубу «Інайті». Швець. Вперед на Богряка, верхова боротьба. Богряк коліном у центр. Константінов намагався перехитрити Андрія Острікова. Кому дісталося у боротьбі з кіпером? Як і Константінову у тому числі. Остріков був першим на м'ячі, ну і безпосередньо. Восьмий номер команди «Інайті» влупцював по пальцях воротаря команди МСК «Харків». Нагорний, Топчій, також Даніл Сиротенко. Випускає Станіслав Гончаренко. Антона Кострикіна. Ось цікаво, як Кострикін буде надалі протидіяти Віталію Богряку. Скидка головою у центр на Рябоконя. Відбувається футзаліст із Харкова. Дуже гучно звучить свисток рефері.
заспокоює насамперед Олег Гопко із міста Черкаси. Віталія Богряка та Кострикін. А от для Віталія Рябоконя з лівого флангу. Остання чверть зустрічі незабаром розпочнеться. Чи зможе надалі знайти здивувати усіх, продемонструвати чудовий характер, ну і врешті-решт у цьому чемпіонаті вперше відібрати очки у харків'ян. Без фолу Рябоконь. А от для господарів, хоча в динаміці здавалося, що Рябоконь підштовхнув суперника у спину, футзал, на відміну від футболу, більш контактніший від спорту. Чудово грає Константінов, м'яч повністю не перетинає межі бокової лінії. А от для Інайті. Даніл Сиротен не захотів одразу повертати м'яч на Віталія Рябоко. Так, здають певною мірою десь і нерви у представників обох команд. У другому таймі не так багато небезпечних епізодів у виконанні МСК Харків. Константінов отримує зворотню передачу. Константінов прострілює, який епізод, кутовий удар. З досить гострого кута намагався переграти Андрія Острікова. Рябоконь блокуватиме суперника. Багряк щось підсказує Рябоконю, ну і позаду Коваль. Ось, щоб брати до уваги середній вік гравців цієї четвірки напередок вище у команди Інайті, на відміну від іншого портату. Коваль з лету над ворот. Намагався покласти належним чином корпус, але не зумів влучити у стіл. Виплять арбітри Андрія Острікова. Чергована вгода у команди Харків. Підійти до чужих воріт. Калашник дуже хитро проти Коваля. Калашник, передача! Відбивається Константінов. Рябоконь. Не підсказали партнери по команді, що Малюк зіграє на випередження. Підіймає голову Кирил Братенко. Виконав передачу на Поволоцького, який сьогодні забивав. Помилка Андрія Острікова. Коваль! Дуже довго приймав рішення. Рябоконь на правому фланзі виконує прострільну передачу, але не знаходить жодного із партнерів по команді. Коваль та Баряк незабаром повинні йти відпочивати. Не захотів одразу Сергій Коваль ось покидати межі футзального парке. Дивимося у відеоповторі, як бере на себе ініціативу Рябоконь. Складно було бити на силу у дальній кут. Витискав чи не максимум з даного епізоду. Гуль на голкіпера, Швець підіймає голову і йде вперед. У центрі Багряк, м'яч під контролем у Коваля. Багряк скидає на Коваля, той пробиває у суперника. Малюк став на заваді, таке враження, немов зараз на блокпості зустрічає опонента. Корнійчук, помилка під час цієї передачі. Без порушення правил діє Максим. Виконує пас на капітана Віталія Багряка, коли у набагато зручнішій позиції знаходився Сергій Коваль. Продовжує кричати Віталій Багряк до Максима Корнійчука. Калашник. Передача не проходить, Коваль її читає. Простріл, який епізод не забиває і найти. Богдан Білюк готується вийти на футзальний паркет. Білюк, Корнійчук та Гуль. І хлопці намагаються зараз розібратися між собою. Простріл від Гуля. Влучив у суперника. Стогніцький. Білюк просив передачу, може, 6-метрової позначки. Гуль. Швець виходить із воріт. Можна було спробувати м'яч зупинити. Ну і перейти центр футзального майданчика, але це не сильна сторона Владислава Швеця. Він це чудово розуміє, тому надіється на своїх партнерів по команді. Гуль. Підіймає голову. Побачив Стегніцького. Невдала передача. Калашник на перехопленні. До воріт метрів 12. Обіграв Білюка. Пробиває Калашник у Максима Корнійчука. Готовий для МСК Харків. Використали наставники обох команд свої тайм-аути у першому таймі гри. Зокрема, першим скористався такою опцією Станіслав Гончаренко. Як буде у другому таймі? Ну, більшою мірою потрібна хвилина для Андрія Федюка та його хлопців. Не здивуюся, що за хвилину другу намагатиметься використати тайм-аут, аби дати нагоду вступити у гру п'ятому польовому. Головний коуч Інайті Андрій Федюк. Білюк попресингував Калашника, здобув можливість ауту. Підсказує щось Андрій Федюк Білюку. Буде цікавий розіграш від Інайті. Чи вдасться зараз закрутити голову універсалам команди МСК Харків? Білюк
На лівому фланзі Стегніцький, не здивуюся, що буде блокувати суперника. Корнійчук відкривається під передачу, він її поки не отримає Білюк. Через Корнійчука Максим сьогодні забиває дуже важливий м'яч на початку другого тайму. А от на користі не хотіли знайти ці передачі Максима Корнійчука, але вона не пройшла. Стегніцький через Остислава Гуля. Той намагається один в один обіграти Калашника, правда, не проходить атака правим флангом. Калашник сьогодні забиває перший м'яч у зустрічі. Поки що на два клуби ми побачили 4 результативні дії. Преміум-партнер 27-го туру української екстраліги компанія «Вібет» заряджається незламним духом українського футзалу. Корнійчук! Це поштовх у спину, який тягне на жовту картку Малюк, побачить перед собою Гірчичник. Ну а також товариство не забуваємо про цікаву ініціативу столичних команд «Хіта» та «Аврори». Кожен із вас у телеграм-каналі Асоціації футзалу України може взяти розі гроші участь з шитої футболки з автографами гравців команди «Хіта» та «Аврори», низка з яких представляє національну команду України. Стартова ціна 2500 гривень, кожен наступний крок 500 гривень. Триватиме цей розіграш до півночі 8 квітня. Ну а також, окрім усього, можете робити свої донати, навіть не беручи участі у розіграші, скануючи QR-код від Афуда ЗСУ. Корнійчук бере розгін, виконує передачу. Гуль! У Фаталієва влучає м'яче. Швець пробиває дуже невдало над ворот. Ну і потрібно просто підняти безпосередньо зараз ширму за володінням Андрію Острікову, аби повернути собі Шкірян. Атакуватимуть через правий фланг представники команди МСК Харків. Едуард Нагорний готує атаку. Позаду Даніл Сиротенко. І можливість передач у центр. Там Топчій, який би хотів реабілітуватися за прикрий м'яч у свої ворота, коли виконав не надто вдало передачу на правий фланг. Скористався цією помилкою Максим Корнійчук. Багато ігрового часу на нас очікує попереду, а я зі свого боку хотів би подякувати усім глядачам за ваші вподобайки, коментарі. Швець забирає м'яч впевнено у руку. Одразу розпочинає атаку через Осислава Гуля. Той під тиском суперника намагався бодай простріли. Не було порушення правил. Дуже спокійно намагається і надати гравці команди із Харкова оборонятись. Гуль підводиться. Насамперед це пов'язано із тим, що уникнув серйозної травми під час приземлення. Швець дозволяє м'ячу залетіти у сітку, адже жоден із універсалів сьогоднішнього матчу кулю не зачепив, тому не буде зараховано потрапляння м'яча у ворота. Білюк, його удар! Хороша ініціатива Богдана. Так, це гравець більшою мірою не атакувального плану, тому ось такі удари у Білюка зазвичай не вдаються, але він чудово грає на захист. Закидання на лівий фланг. Білюк у відборі. Топчій проти Гуля. Прострілює швець. Чітко забирає м'яч у руки, чекає продовження Владислав. Білюк стріляє повз ворота і знову ще одна нагода була у Білюка. У підсумку здобув кутовий удар. 7 хвилин та 11 секунд залишилось до фінального свистка. Є можливість знайти продовження через Ослава Гуля або ж Максима Корнійчука. Дивимося за передачею, удар Стегніцького повз ближню стійку летить Шкірян. Нагорний. Едуард підіймає голову. Повертає м'яч на капітана Топчій. Корнійчук. Одразу ж шукає продовження через лівий фланг. Рябоконь. Швець ледь не помилився. Незручна передача від голкіпера на Рябоко. Багряк, Константінов та Сергій Коваль. Хороший інтелект Владислава Константінова. Так іноді йому бракує різкості. Багряк ставить спину. Віталій розвертається і це фол. Фаталієв порушує право поблизу своїх воріт. Вибачається перед капітаном господарів. Доводить метрів 7-8, не більше. Правда, не по центру знаходиться м'яч. Тут уже слід знайти розуміння між собою представникам клубу і найти. Дивимось уважно за черговою атакою.
команди NIT, яку ми побачимо лише після тайм-ауту. Поклав табличку на стіл хронометриста Андрій Федюк. Має кілька секунд для міні-брейку гравці обох колективів. Готуються тим часом команди повернутися на ігровий паркет. У нас без змін 1-3 на користь команди МСК Харків, яка тричі забила у першому таймі гри. Ну і на початку другої 20 хвилинки відповідає своєю результативною дією Максим Корнійчук. Дивимось зараз уважно за розіграшем атаки команди INIT. Замість Владислава Константінова виходить Ростислав Гуль. І це не просто так. Ось повинен мав би і підказувати Станіслав Гончаренко своїм хлопцям акцентувати свою увагу на Ростиславу, оскільки він може знайти зручну позицію для удару. Блокуватиме Багряк, швидше за все Даніла Сиротенка. Дивимось уважно за атакою. Коваль, удар, Гуль не забиває. Хоча в цілому досить якісно намагалися виконати цю комбінацію підопічні Андрія Федюка. Швець. Хороша і зручна передача на Віталія Багряка. Той не зумів обіграти Топчія. Гуль одразу ж піде відпочивати. Замість нього Владислав Константінов ступить на футзальний паркет. Ось якщо би так розпочав INIT звітний поєдинок, МСК Харків збавив темп після того, як забили три м'ячі рота команди суперника Калашник. Зупиняється 10-й номер, пробиває лівою ногою, але не знайшлося жодного із партнерів на дальній стійці. Без фолу Рябоконь. Аут. З цієї позиції не надто зручно вводити Шкіряного у гру. Рябоконь підіймає голову. Поблизу Коваль. Є можливість передачі на Багряка. Той на другому поверсі чудово начебто грає. Остріков вдало обирає позицію фактично на лінії свого штрафного майданчика. Ну і не дозволяє капітану INIT забити. Гра на п'ятого. Ось це дуже цікаво. У виконанні команди INIT Ростислав Гуль. Сергій Коваль. Дізнаємось, як вдало будуть розігрувати свої наступні атаки підопічні Андрія Федюка. Ліворуч Константінов. Багряк ще вище. Рябоконь. Константінов обороняється. Команда МСК Харків. Калашник, зокрема. Дев'ятий номер клубу. Вадим Корженко. Також капітан Топчі, ну і Нагорний. Багряк. Немає порушення правил. Другим темпом і друга спроба для команди INIT разом із п'ятим польовим спробувати створити міні-диво для себе і для оболівальників. Коваль повертає м'яч на Віталія Рябокова. І можливість передачі у центр. Відзначимо, що 15:00 за Києвом. Інша львівська команда «Енергія» проведе гостєву зустріч проти рівненського «Кардиналу». Ось харків'яни також буде слідкувати за перебігом подій того матчу, оскільки вони конкурують із «Кардиналом» до 7-8 схилинку турнірної таблиці. Рябоконь. Найменшу кількість протистоянь у цьому сезоні вже провели гравці з Рівного, які змінили тренера по ходу сезону. 5 хвилин, 1 секунда до завершення поєдинку. Триматиметься і Наталій м'яч під контролем у темно-сині. Айтішники атакують. Лівим фланом Константінов. Обороняється Фаталієв дуже обережно, приставними кроками ромбом. Невдовзі перейдуть у квадрат гравці команди Харкова. Удар від воріт. Гуль. Повинен бігти у ворота. Ростислав Гуль забирає м'яч у руки, чудово зігравши у цьому епізоді. Браво. Багряк зупинився. Хоче перепочити, але замість нього виходить Богдан Білюк. Зараз Білюк виконуватиме функції розігруючого, таке враження. Коваль. Два шульги на правому фланзі атаки команди INIT. Білюк. Гуль в дотик. Невдала передача. Харків'яни знову ж таки вибили м'яч від ріха подалі. Константінов. Білюк. Коваль на правому фланзі. Є можливість удару по воротах. Константінов.
дуже довго підбирав новий. М'яч від Ростислава Голя виходить за межі бокової лінії. Потрібно квапитись Ростиславу Гулю. Швець проти Фаталієва. Білюк вдало обирає позицію. Поштовх від Фаталієва, можливо, і навіть на жовту картку. Втретє, у другому таймі хвилин 35-й номер команди МСК Харків. Вибачається перед суперником. Четверте командне попередження для 35-го номера харків'я. П'ять фолів було у першому таймі підопічних Станіслава Гончаренка. Ну і чотири рази порушують правила вже в другому таймі гри. Там борти, відповідно, могло й дістатися Богдану Білюку. Меч під контролем, Рибаконь. Коваль блокуватиме суперника. Гуль. Його передача у центр. А немає жодного із партнерів у потрібному місці, потрібний час. 3 хвилини 53 секунди чистого ігрового часу залишається до завершення протистояння і другого сезону в історії команди ІНІТ на найвищому рівні. До речі, не так давно колектив Андрія Федюка, ну, власне, який був створений президентом Андрієм Задорожним, виповнилося всього-навсього 4 роки. Білюк. Рибаконь. На правому фланзі Коваль. Білюк. Прострілює! Який епізод! Повинен бути аут з правого флангу. Таке враження. Хоча арбітри фіксують кутовий з лівої кромки футзального майдану. Ось не здивуюся, якщо Богдан Білюк, деякі виконавці команди ІНІТ, скористаються із цією паузою футзальною, заповнять її грою. Великий футбол. Власне, хтось поєднує корисне із приємним, але це чимало буде і залежати від керівництва клубу, чи це дозволять. Білюк на Рябоконь. Коваль. Знову Білюк. Передача! Не забиває Ростислав Голь. А позиція була фантастична. Вивелена ударно. Нагоду Ростислава Голя. Дивимося у відеоповторі, як же ж Білюк елегантно виконав цю передачу. Дуже невдала спроба удар від Ростислава Голя, який готується повернутися на ігровий паркет. Рибаконь. Гуль. Не зумів зупинити м'яч. А це все пов'язано із тим, що затримався під час виходу з лави запасних. Харків тримається. Харків це робить дуже добре. Малюк. Фаталієв під тиском Багряка. Випускає м'яч 35-й номер за межі бокової лінії. І ще одна атака у виконанні на ІТ з лівого флангу. Константінов готуватиме атаку. Важко Рибаконю, важко Ковалю, у тому числі Багряку. А кому сьогодні не важко, ви запитаєте будь-кого із цих хлопців, які зараз перебувають на футзальному паркеті. М'яч під контролем у Рибаконь. Може спробувати пробити поворотах. Гуль! Гуль! Удар поперечка! Який момент! Чудово розібрався Гуль! З інтервалом у 40 секунд два небезпечних епізоди у виконанні Ростислава Гуля. Дуже елегантно обіграв Топчія. На замазі. Гуль у центрі. Рябоконь виконує невдалу передачу. Пусті ворота. Малюк. І це гол! 4-1 на користь МСК Харків. Помиляється Рябоконь, оскільки не було продовження. Спрацювало десь правило, не забуваєш ти, заб'ють тобі. Ну і всі старання команди ІНІТ за останні 2 хвилини зводяться на нівець. Шукав продовження Рибаконь. Можна було спробувати зіграти простіше, вибити м'яч за межі бокової лінії та й по всьому. Корнійчука не використовують зброю на 5-го польового гравці клубу ІНІТ. Білюк. Передача. Коваль. Його удар і він не забиває. Ну, можливо, героєм сьогоднішнього матчу стане не польовий, а голкіпер Андрій Остріков, який дива воротах демонструє певною мірою, вдало обираючи позицію. Коваль через Рябоконь. Білюк. Константінов поставив дало спину супернику. Рябоконь на правому фланзі. Продовжує атаку через Коваля. Переведення на лівий фланг. Константінов повертає на Рябоконя м'яч. Той влучає у ногу Бахману Фаталієву. Хвилина 32. І прозвучить фінальна сирена. Ну, забити 3 голи. Все реально, але не за такого перебігу подій. Білюк на лівому фланзі прострілює. Чудова гра від Андрія Острікова. Знову без воротаря грає команда ІНІТ, однак не пропускає, на відміну від попереднього епізоду. Гуль.
шукає підкріплення Білюк. Помиляється Богдан, здавалося, також і Сергій Ковак. Ну, як на мене, все. Вижаті, немов лимон, наприкінці сезону 2023-2024, підопічні Андрія Федюка. Вони хотіли, але не зуміли потішити публіку, бодай нічийним рахунком проти МСК Харків. У третьому матчі сезону зараз удар, порушення правил, можливо, навіть на жовту картку. Показує гірчичник Бахманов-Аталієва. До речі, з 5 порушень, які були МСК Харків в другому таймі, 4 рази фолить саме 35-й номер команди Станіслава Гончаренка. Коваль може спробувати пробити поворот. Прямий удар чи пас на Гуля. Коваль попросив Ростислава повернутися нижче до власних воріт. Дивимось зараз уважно за розіграшом стандартного положення у виконанні Інайті. Рибоконь битиме по воротах, чи все ж таки Коваль? Дізнаємось незабаром, чим завершиться ця атака у виконанні Інайті. Рибоконь відкривається під передачу Коваля. Пробиває по центру! Фаталієв у підкаті, знову ж таки Рибоконь лівою, повз рамку стріляє. Отут розпочнеться остання хвилина. Скидка головою на Богдана Білюка. Коваль. Рябоконь. Константіно обіграв суперника. Удар! Реакція сьогодні на висоті в Андрія Острікова. Хороший поєдинок у виконанні цього голкіпа. Ну, немає чогось такого надзвичайного, просто виконує свою роботу. Ну, якщо брати до уваги пропущений м'яч, то там також наварили партнери по команді, а не настільки як голкіпер. Рябоконь. Коваль блокує суперника. Віталій пробиває не надто вдало. Позаду Білюк. Останніх 30 секунд у команди Інайті, аби спробувати вдруге вразити ворота команди опонента в другому таймі. Фаталієв. Коваль без фолу. Нагорний. Чудово грає Владислав Константіно. Є ще час на одну атаку у команди Інайті. На одну хорошу атаку, якщо захочуть тримати м'яч під контролем. Коваль відкривається під передачу, він її отримує. Константінов, Білюк, забракло росту Богдана, аби отримати передачу Сергія Коваля. Надто багато розмов до арбітра з уздравців команди Інайті. Ще одна нагода виконати комбінацію з лівого флангу у команди МСК Харків. Коваль втрутився у єдиноборство. Ну і арбітри фіксують. Продовжується атака харків'ян. Є можливість завдати у ворота. Фол. У діях Владислава Константінова за 3 секунди. До фінального свистка. Намагатимуться зі свого боку гравці команди у біло-зелених тонах провести належним чином атаку. Калашник візьме невеличкий розгін. Удар! Гол! Калашник забиває. Він відзначився першим, але робить це сьогодні останнє. Чудова гра у виконанні десятки команди МСК Харків в сьогоднішньому матчі. Вітаємо! І з перемогою в заключному матчі сезону 2023-2024, ну, останній матч сезону для Інайті, продовжується історія для МСК Харків. Арбітрам хочеться подякувати за гру. Чимало вони роботи мали. Ну і дякуємо зі своєї сторони усім глядачам за те, що ви провели цей матч разом із нами. Зустріч для вас відкоментував Олег Чунець. Звітаємо з перемогою МСК Харків 5-1 на користь хлопців Станіслава Гончаренка.